На НТА спорту вітаю вас. І розпочинаємо із новини, яка неабияк сколихнула боксерську спільноту України. Дмитро Сосновський залишив посаду головного тренера національної збірної України з боксу. Фахівець написав заяву на звільнення за власним бажанням на прохання президента Федерації боксу України Володимира Продивуса. За 15 років плідної роботи команда Дмитра Сосновського вигравала першість на чемпіонатах Європи, стала найсильнішою збірною світу 2011 року та виборола загальнокомандну першість на боксерському турнірі Олімпійських ігор 2012-го. Окрім того, за версією Міжнародної асоціації боксу, у 2011 році Дмитра Сосновського визнали найкращим тренером світу. Саме під керівництвом Дмитра Дмитровича наша збірна України отримала світове визнання як однієї з найсильніших боксерських держав. Проте минулі перемоги вже стали історією. Попереду нас надзвичайно важливий та непростий передолімпійський рік. Нам необхідно здобувати ліцензії та активно готуватися до Олімпіади в Токіо 2020. Не виключаю, що для реалізації даних цілей нашій команді необхідний новий свіжий ковток повітря. Ми не можемо допустити повторення 2016 року. Відзначив президент Федерації боксу України Володимир Продив на офіційному сайті федерації. Всім ще раз повторюю, дуже дякую. Претензій ні до кого не маю. Дякую всім спортсменам, тренерам за те, що працювали. Ми працювали плідно. Результат говорить сам за себе. Ну, все як в житті, знаєте. Людина народжується, людина помирає. Так само тут нічого якби вічного немає. Вирішив президент так, значить так вирішив. Від початківців до іменитих спортсменів у нашому місті триває обласний чемпіонат зі стрільби з лука в приміщенні. Змагаються юніори та дорослі. Як і обіцяли, більше про атмосферу на турнірі розповімо у сюжеті. У тісному приміщенні 120 лучників. Після того, як згорів стрілецький комплекс К, зимовий чемпіонат Львівщини зі стрільби з лука проводять на базі Львівського медичного університету. У цьому залі влучають по мішенях юніори. Ми кожного виступу готуємось так, що отримати задоволення, а не результат. Це не головне в нашому спорті, принаймні на початках. Так як я стріляю відносно недавно, мені просто приємно стріляти і вроді попадаю непогано. На поверх нижче вже знайомі обличчя. Тут відбуваються змагання серед дорослих спортсменів. Бачимо майстрів спорту, учасників та медалістів Ігор Нескорених. На старт вийшов і учасник Олімпійських ігор та чемпіон Європи та світу Маркіян Івашко. В кожного спортсмена є завдання попасти той результат, на який він був готовий в даний момент. Якщо людина стрільнула нижчий результат, чим була готова, ну, вона собою не справилася. Якщо стрільнула кращий результат, ну, честь і хвала. Я вистріляв на той результат, на який був готовий. Лучники стріляють вправо М3 на 2, тобто дві дистанції по 18 метрів у кваліфікаційному раунді, після чого олімпійський етап на вибування. Борис Букатевич потрохи відновлює форму після травми плеча, яку отримав ще в серпні, на відборі на Кубок світу. Важко було вернутися і я був готовий стріляти, я готовий доказувати всім, що я кращий, але на той момент я не міг. Тільки через плече. В цьому сезоні в мене є, скажімо так, бажання поїхати на чемпіонат світу і вже там боротися, бо, в принципі, я досвідчений спортсмен і я готовий на це. До слова, на обласній першості спортсмени виборюють путівки на чемпіонат України. Ми Львівську область стріляємо, так ми займаємо високі місця, нам дали право виставляти по дві команди. По дві чоловічі, дві жіночі, дві юніорські, дві юніорки. Це українська першість у приміщенні – один з найважливіших зимових стартів для лучників. Змагання відбудуться у Львові та розпочнуться 25 січня. Софія Козаренко, Віталій Руденко, Правда Спорт, телеканал НТА. Далі про шахи. Невдовзі стартує один з наймасштабніших міжнародних турнірів – шаховий фестиваль у Гібралтарі. За шахівниці сядуть 244 гравці, серед них 120 гросмейстерів. Вони зіграють 10 турів за швейцарською системою. Україну на змаганнях представлятимуть шестеро спортсменів. Серед них четверо львів'ян – це Василь Іванчук, Анна і Марія Музичук та Наталія Букса. Розпочнеться фестиваль 22 січня. І на завершення вже традиційно розповімо вам, які спортивні події варті вашої уваги цими вихідними.
Усіх, хто скучив за футзалом, запрошуємо на першу у 2019 році домашню гру енергії. Львів'яни у рідних стінах приймають НБ в НПУ. Із цим суперником підопічні Валерія Легчанова уже двічі зустрічалися у сезоні. Обидва матчі енергетики виграли. Після 11 турів екстраліги об'єднана команда із Києва та Житомира займає передостанню сходинку турнірної таблиці. Львів'яни ж на 5-й позиції. До слова, середина турнірки чемпіонату України доволі щільна. Отож, в енергії чудові шанси після найближчої гри піднятися в рейтингу. Поєдинок із ІНБ в НПУ відбудеться у суботу, 12 січня, у Палаці спорту Галичина. Стартовий свисток пролунає о 13-й. Уже наступного дня у стінах Палацу спорту Галичина знову буде гаряче. Футзалістів на майданчику замінять баскетболістки. Гравчині СБК Львів у рідних стінах приймають запорізьку команду «Козачка КПУ». До речі, у виїзному матчі саме з цим суперником львів'янки здобули найпершу перемогу у суперлізі. Поєдинок закінчився із рахунком 54-47. Нова зустріч відбудеться у неділю, 13 січня. Початок о 17:15. Не сумуватимуть цими вихідними і кульовики. Наше місто приймає чемпіонат України з кульової стрільби в приміщенні. Зброю до рук візьмуть пістолетники, які мають перший розряд і вище. Медалі виборюватимуть у чоловічому та жіночому заліках, а також у міксті. У суботу та неділю змагання відбуватимуться на стрільбищі СКА. Початок о 9:00. І це все на сьогодні. Активних вам вихідних. Побачимось у понеділок.